Запорізька атомна електростанція знову опинилася на межі блекауту через російські обстріли. Окупанти пошкодили зовнішню повітряну лінію, через яку станція отримувала живлення від української енергосистеми. Про це повідомляє прес-служба «Енергоатома». І зазначається, що наразі АЕС з'єднання з українською енергосистемою. А лише однією лінією в разі пошкодження її може виникнути аварійна ситуація. І до слова, Росія каже, що повідомила МАГАТЕ про відключення Україною резервної лінії. При цьому загарбники заявляють, що причини відключення їм невідомі. Ну, традиційно перекладають зі здорової голови на хвору.